Українські рятувальники розпочали традиційні весняні перевірки у селах та на дачних масивах, адже стартував сезон активного прибирання, а разом із ним і спалення сухостою, листя та сміття. Хоча законом це суворо заборонено, утім паліїв не лякають ані штрафи, ані ризики пожеж. Станіслав Кухарчук у цьому переконався. Подивіться його репортаж. Горить, димить, а іноді й палає. Тільки-но потеплішало, на Черкащині розпочався сезон прибирання городів, а заразом і повального спалення сміття. То там розгорілося так нормально. Цей житель села Білозір'я вирішив на власному городі разом із залишками сухої городини ще й мішки зі сміттям спалити. Їдучий дим від такого багаття затягнув майже всю вулицю. Та на всі зауваження працівників ДСНС чоловіка одна відповідь. Мовляв, переймає досвід сусідів. Ви приїдете в 8 часов і подивіться. Та ні, підождіть, я ж бачу, що робиться тут, дивіться. Понімаєте, все село горить, тут все, на кожному городі. Правильно, горить, ну що ми. А тут самого одного. Ми для цього до вас підійшли, щоб вам нагадати, що так робити не можна взагалі. Після нагадування про штраф та адміністративну відповідальність рятувальники швидко вмовили господаря загасити ядуче багаття. Аби не накликати на себе штраф, палій із сусідньої вулиці взагалі від городу вирішив відхреститись. Територія чия? Город? Я не знаю. Не знаєте. А у вас є можливість його загасити? Да. Від розводу? Да? Я ну, ви не в курсі, хто там підпалив? Що? Ну, ви не в курсі, хто там палив? Та я не в курсі, я в хаті сиджу. Активізуються палії ближче до вечора. З огляду на кількість попелищ на городах, їх у Білозірській ОТГ чимало. Чим господарі керуються при спаленні городини, сухого листя та трави, еколог Сергій Дешлюк не розуміє. Адже це шкодить і самим людям, і, власне, землі. Важкі метали, окись азоту, це все воно на здоров'я людей впливає. І плюс того, при спаленні гинуть мікроорганізми, які корисні для природи. І руйнація ґрунтів плюс іде. Шкодять палії і довкіллю. Спалення сміття часто стає причиною масштабних пожеж. Аби упередити їх, працівники ДСНС змушені з неба щоденно патрулювати найбільш вразливі ділянки. Зум, на жаль, тут маленький, там 8-кратний. Але якщо треба щось приблизити, то можемо. Ледве побачив дрона та рятувальників, пан Олексій стрімголов кинувся гасити багаття, яке щойно й розвів. Його подвір'я і город прямо під сосновим лісом. Небезпеку своїх дій чоловік визнає, але каже, що подіти гілля та сухості йому просто нікуди. Сонечники не спалює, а це гілки, що, ну, що я з ними буду робити? Ну, оці маленькі. На цих кадрах пожежа, яка виникла під час спалення господарями сухостою. З городів вогонь за лічені хвилини розповсюдився на величезну площу. І приборкувати його довелось доволі довго. Тільки від початку цього року подібних пожеж на Черкащині зафіксували вже до півсотні. Торфовища, лісові пожежі, пожежі сухої рослинності. Хоч вони у себе і спалюють і на приватній території, але ж кажу, що може вона розповсюдитись в будь-яку сторону і в ліси, на торфовища завітряної погоди. Палії – справжня пошесть, каже заступник голови Білозірської громади. Через скрутну фінансову ситуацію людей намагаються не штрафувати, а проводити профілактичні бесіди. Але це не завжди допомагає. Одні спалюють, одні не спалюють. Там. До одних доходить, до других не доходить. Багато вже наштрафували? В цьому році ще ні. Ще сезон тільки починається. Ну, а в минулому? В минулому десь до 10 осіб. Штрафи за спалення сміття чималі – від 3 до 6 тисяч гривень. Але скласти протокол на палія можна лише, коли він сам визнає провину і погодиться підписати документ. А таке буває вкрай рідко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.